Вистава продовжується. Під такою назвою побачив світ документальний фільм про Юрія Дикуна. Це портрет художника з Ужгорода, викладача коледжу мистецтв імені Арделі та цікавої особистості. А мені все подивитися. Принаймні, воно мені сподобалося, бо воно не банальне було. Я не люблю банальні фільми, бо їх не хочеться взяти і додивитися до кінця. Я не знаю, чи то із поза того, що про мене, чи може із поза того, що о Міші так то усе зняв із всім моїм зоопарком, що живе у мене вдома. У першій на серії в зоопарку участвує мій пес, в другій серії участвує моя мачка. Вони обоє британці. Стрічка – відвертість та спогади митця, який веде діалог безпосередньо з глядачем і розкривається йому у своїй особливій творчій атмосфері. Як корінний ужгородець Юрій Дикун розповів про місто, своє життя, кохання, творчість та захоплення. Фільм теж про позитив, про оптимізм, якого нам бракує в наш час, і про ті спогади минулого, які були в його житті. Що дуже важливо, що якраз говорив Михайло про те, що він ужгородець, корінний ужгородець, так, і він має ті спогади, як воно було. Не як зараз фальшиво будують місто, знову ж таки, а про ті цінності, про ставлення, про емоції. Так, ті спогади вони теж тут проявляються. Це дуже цікаво. Він не так, як всі, творить, да? І по його роботам теж це можна зрозуміти, побачити. І це є винятково, скажімо так, унікально, що посилює його творчість і він запам'ятовується. Документальний фільм – вже другий авторський проєкт знаного на весь світ закарпатського фотохудожника Михайла Дороговича. Перший присвячений художнику Івану Бровді. Каже, ідея розповісти про Юрія Дикуна виникла з серії портретів відомі та цікаві особистості Закарпаття під час фотосесії. Я хотів, щоб ці портрети заговорили, щоб вони розмовляли з глядачем. Юрій Дикун буде другою особистістю, цікавий, він дуже цікавий художник, цікава особистість. Я з ним давно знайомий, він був моїм викладачем в коледжі мистецтва. Але хотілося просто його залишити трошки в історії, в такому відвертому інтерв'ю, фільм-інтерв'ю. Я думаю, що вам сподобається. Завдяки фільму люди мають можливість познайомитися з художником, відчути його філософію та зануритися у творчу атмосферу. Стрічка побачила світ завдяки підтримці телеканалу «М-Студіо». Хочеться окремо подякувати «М-Студіо», тому що вони були підтримкою, вони монтували фільм, і для мене це було дуже важливо. Це великий об'єм роботи – змонтувати, і гарно дякуємо.